Автошлях Івано-Франківськ-Надвірна. Сьогодні тут кипить робота. Підрядники встановлюють другий шар дорожнього покриття. Дорога є державного значення. І на цей рік для доріг державного значення для нашої області передбачено 840 мільйонів гривень. Гарантія на конкретно цей автошлях – 10 років. Проте ця дорога не єдина, яку зремонтують. Найбільше робіт буде на автошляху Криворівня-Чернівці, каже голова ОДА. Також за інформацією служби автомобільних доріг, це буде дорога Татарів-Кам'янець-Подільський і дорога напрямку Долина-Стрий. Тим часом на Прикарпатті уже оновили понад 500 кілометрів доріг державного значення, а це 50% усіх таких автошляхів в області. Будівництво доріг якісних, воно дасть поштовх новим можливостям нашої області, як туристичним, так і бізнес-можливостям. І буде таким гарною візитівкою нашої області. До слова, в області вже впроваджують проєкт «Велике будівництво». До кінця року мають завершити будівництво та реконструкцію 5 шкіл, 5 дитячих садочків та 5 стадіонів. Євгенія Губнілова, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».